все на одну сторону. Не пищу. Тече, ну. Проба. Проба пішла. Та вообще капец. А якщо вони зараз скажуть, що шер? А як там мотор, що не попадає вода? І що, відкрилося? Ну ви потримайте таку, дивіться, от на машину, бачите, вон є, тут вказує. Просто наводьте на машину, а я скутер. Та блять, в окуляри зніми мені не на. І мноси я, блять, там. Виїду, блять. Просто там наводьте, так, я такой. Є. Ага, дайте. Ну що є? Як там, не мокро? Та не було. Йося, це вообще класно. Яка карта, бля. Що? А ну, вує пару вражень. Зараз, все. Я включу не сюди. Зараз це виглядає. Зараз все певно. То що, підсушка? Ні. Плясна. Як вражень? Та взагалі хвилюйся. Хвилюйся нагло. А що воно там? Ай, як? Де, та ні. Що? Я щось. А що там, все добре? Так. Ззаді все файно. Можна їхати на глибину. Ай, не йде. А риби не видів. Я з думка вже висипав судок. Риба вчитає, розумієш? А ти воно вже піднявся, бо піднявся? Ну, піднявся, та я знімав, як воно. Мався. Проба пройшла успішно. Господи Боже. Господи Боже, дякую. Господи. Ну що там? Пенька була. Делфін 2. Та йде. Що курва зараз, блядь?
приїду до тебе. Ти їм той. Блядь, ну до сюди. Можна пройдем так много, а? Ты поряд был, завалил такого. А ты шо? А даже, даже и бище. Один бище вроде. А ну, открой-то. Є вода, тим. А мотор не взяв води? І взяв. Та на та машині. Була вода. А що тут вода? А, то вона фари, де тут отримано тепло. А ти не зробив пробку? Ну, стояв, не то, що вийшов тебе. Бо... Там так до другу вийшов. Я бы сам я відкрутив, я бы я зараз відкрутив, то воно би потім не запитувався. Там на моторі не видно води. І тут не видно.